Ми інші, але ми серед вас. Спільний проект знаменитостей та дітей сонця втілили у Вінниці. Продовж 2 місяців підлітків з синдромом Дауна фотографували за їхніми улюбленими справами під час прогулянок та концертів. Загалом вийшло 50 світлин. Їх презентували на загал у педагогічному університеті. На відкриття експозиції Тетяна Гнатик прийшла разом з донечкою Марійкою, яка є учасницею проекту. З ким ти фоткала? З нашою. З якою? Камерські. Мінський. А ще з ким? Потапу. А ще з ким? Не знаю, немає. А з Діаною? Да. Фамілія Діани як наша? Подолянчук. Подолянчук. З хореографом Діаною Подолянчук Марійка сфотографувалась під час занять танцями. Ними дівчинка захоплюється вже 2 роки і навіть виступає на сцені. А після фотосесії навчилась ще й позувати. Східний танець в моїй інтерпретації допомагає дітям з синдромом Дауна поліпшенню координації, також у них збільшується обтяг пам'яті, покращується концентрація уваги і загалом вони стають більше емоційно відкриті. Проведення акції ініціювала громадська організація «Вінниця Даун-синдром». Її мета – показати, що сонячні діти є різносторонньо обдарованими. Про це каже також народний депутат Сергій Кудлаєнко, який взяв участь у фотосесії. Певен, таку ініціативу потрібно підтримувати. Сьогодні треба трошки бути добрішими, сьогодні треба не звертати на ці проблеми абсолютно ніякої уваги. Це такі ж самі діти, це такі ж самі люди, які хочуть так само жити, це такі ж самі батьки, як ми, які хочуть, щоб їхні діти розвивалися, вони хочуть бачити своїх дітей щасливими, усміхненими, щоб вони не відчували цього бар'єру. Світлини, на яких зображені сонячні вінничани, впродовж тижня експонуватимуться у педагогічному університеті. Далі перемістяться до міської ради та медичного університету. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».